24 серпня у Левандівському парку в рамках фестивалю Парачанова мали безкоштовно катати усіх охочих на повітряні кулі. Про це повідомлялося на сайті Львівської міської ради та у львівських ЗМІ. Відтак у День Незалежності чимало львів'ян пройшло у Левандівський парк, щоб покататися на повітряні кулі. Володимир Захарчук розповідає, що дізнався про атракцію з інтернету і вирішив пройти у Левандівський парк. З інтернету дізнався, що тут на Левандівці парку будуть запускати повітряні кулі, вирішив прийти, подивитися. Все ж таки цікаво, ніколи не катався, ніколи не бачив навіть повітряної кулі вживу, лише по телевізору. От сьогодні вирішив прийти, подивитися, як воно все буде виглядати. Ну, бачу трохи погода, кажуть, вітряна. Ну, насправді так воно і є, тому зараз поки що не запускають кулі, але є надія, що все ж таки сьогодні хтось полетить. Втім, виявилося, що покататися на повітряній кулі навіть за сприятливої погоди зможуть не усі охочі, а переможці конкурсів та гості фестивалю. Виступаючи на сцені, директор культурно-мистецького центру «Супутник» Олександр Агашков повідомив, що люди буквально сприйняли слова, що покататися зможуть усі охочі. Буде можливим прокатати когось, то першими це будуть наші гості. Я дякую всім за розуміння. Я дуже перепрошую, що люди буквально розуміють, що таке всі охочі можуть покататися на гойдалці. На гойдалку все одно більше двох чоловік не засяде, як би то не було. Через то це трошки спотворена інформація якась.